По-святковому з духовим оркестром, демонстрацією та мітингом відзначили комуністи Слов'янська одне зі своїх головних свят – День Великої жовтневої соціалістичної революції. Как хорошо, что мы находимся на этом святом месте, где памятник Владимиру Ильичу Ленину, вдохновителю революции и организатору первого советского государства. Та сам мітинг був не святковим, а мітингом протесту. Цього року до традиційних вимог додалися і протести проти видобутку нетрадиційного газу. Требуємо немедленно приступити к рішительному искоренению вимагательства і коррупції в місцевих органах власті, пресечь побори в учебних заведениях і медицинських учреждениях, беспредел правоохранительних органів, растранжирование і разворовування місцевих бюджетів. Требуємо незамедлительно прийняти рішення о запреті розвідки добичі газу методом гідрозриву пластов. Учасників мітингу щороку меншає. Цього разу і молоді майже не було. Люди ж старшого покоління все одно приходять, щоб разом з давніми друзями згадати про добрі часи їхнього життя. Я думаю, було б більше людей. В прошлом году було багато народу. Но люди старіють, сил нет добираться сюда. А вообще это праздник великий. Наши отцы сражались туда-сюда, завоевали свободу. Ну и мы же пришли вспомнить все свое. Праздник – память о тех наших дедушек, наших бабушек. Мітинг мітингом та пам'ять про минуле необхідно зберігати. Багато з учасників жовтневої революції потім захищали її надбання на фронтах громадянської війни. І хоча у Слов'янську пам'ятник героям тієї війни не відремонтували та навколо прибралися, та 7 листопада жодної квітки не з'явилося там в пам'ять героїв, хоча підніжжя бронзового Леніна рясніло знаками уваги.